Сергій говорить, у Сербії змагався у змішаний парі разом із одеситкою Анною Ільїною на дистанції 10 метрів та в особистій першості. Ніякої різниці я не бачив в цьому. Тобто стріляєш все рівно ти, якщо ми говоримо про мікс. Тобто треба думати не за себе, якби. Тобто тобі потрібно показати гарний результат. І якщо дівчинка твоя підтримує твій результат, то теж добре. І да, піде все виходить. Ти очікує від себе 3 нагороди, бо я тебе запитала перед цим. Разом із партнеркою вони вибороли срібло. В особистих виступах Сергій здобув золото та ще одне срібло, розповідає він. Перший старт чомусь мені навіть складніше дався, ніж другий. На другий я вже більше настроївся якось на перемогу. Конкуренції іншої не буває у нас. Всі ті ж самі люди, всі. Тобто дуже багато сильних людей, які можуть попасти. Але ну, у всіх є рівень підготовки, який буває трошки падає, трошки піднімається. Це нормально в спорті. Тобто ти ж не знаєш, хто зараз вистрілить. Сергій додає, цю горіч у Сербії подолав власний рекорд. Я майже підійшов до результата, до рекорду світу. Тобто це дуже непогано. Це 631 очко і 0,2. Ну, зараз про це нічого нікому не говорить. Це нормально. Тобто це дуже гарний результат. Мій особистий рекорд на 2 очка був менше до цього. Тренерка Сергія Куліша Наталія Чепурна розповідає, місяць готувалась до міжнародних змагань. Сергій також приймав участь у такому навчально-тренувальному зборі. Він поїхав ще в рамках підготовки до міжнародних змагань у Польщі, Polish Open Caliber. Там він поїхав ще тоді у місто Львів, готувався. Потім виступив у Польщі і залишився у Львові готуватися до цих змагань у Сербії. І, тобто він вдома не був майже місяць, готувався. Сергій розповідає, після відпочинку розпочне підготовку до чемпіонату Європи. Ліцензійна Європа. Зараз вже дуже багато спортсменів вибороли ліцензії, тобто зараз вже трошки легше навіть вибороти її. А взагалі-то хотілося б виграти Європу. Я переживав після Олімпіади про це, якщо чесно. От мені потрібно показувати там результат, і олімпійський призер. Ну, згодом я якось це все обдумав, передумав, як мені до цього ставитись, і треба трішки простіше, мені здається. Психологічно це буде легше. У Сергія дуже добра форма в плані результативності, він показує кращі свої результати. Це означає, що він добре підготувався, маємо надію, що будуть перемоги надалі. Олена Нечитайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.